Прозвучав «собаки подерти» часто звучить з вуст бабусі при вигляді дівчат у рваних джинсах. Адже цей предмет гардеробу вже багато сезонів залишається популярним. І безліч брендів пропонують одягти рвані джинси. Ці штанці прийшли до смаку багатьом модницям, але не всі знають, коли і як їх правильно носити. По-перше, головне правило – джинси з дірочками треба одягати виключно у теплий період року. А ось поєднувати їх можна в стилі гранж і рок зі шкіряними куртками, асиметричними майками вільного покрою, немов розтягнутими чи підібраними не за розміром. Рвані джинси можна одягати навіть з жакетом, тільки пам'ятайте, що він при цьому не повинен бути занадто офіційним. Краще підійдуть яскраві оздоблені жакетики. Такими джинсами дуже вигідно будуть виглядати кеди, балетки, лофери, а також босоніжки. Головне – доповнити образ аксесуарами однієї колірної гами. При виборі сумочки віддайте перевагу великим мішковатим моделям чи навпаки мікро-маленьким клатчам. Як бачимо, рвані джинси можуть виглядати досить різноманітно. Головне – правильно їх обіграти.